Знищення залізничного мосту між Мелітополем і Токмаком свідчить про підготовку до деокупації Запорізької області силами оборони України. Повідомив Суспільному військовий оглядач Дмитро Снігірьов. На прикладах Херсонської області спочатку йдуть удари по базах накопичення окупантів, місцях тимчасового розквартирування, складах СБК. А другий етап – це відповідно взяття під контроль вогневий, в першу чергу, локацію окупантів. Це шляхопроводи, залізнича, дороги. Ну і третій етап – це вже безпосередня деокупація. За словами Дмитра Снігірьова, руйнування мосту значно погіршить логістику окупантів. Виведення його з ладу досить кардинально може вплинути на плани окупаційної армії щодо ескалації військової напруги на запорізькій ділянці фронту. Окупанти не виключають, що саме запорізький напрямок, я ще раз підкреслюю, Мелітополь-Бердянськ може стати центром уваги Збройних сил України в моменті проведення операції з деокупації. Відповідно, підвезення БК, проведення ротації, паливно-мастильні матеріали потрібні окупантам для створення необхідного оперативного резерву в моменті, тобто накопичення боєкомплекту у разі ескалації військової напруги. На третину десь знизиться пропускна спроможність логістики окупаційної армії.